Обласна сесія, перші засідання та демарші. Обіцяти, не переобіцяти, нарешті добудують. Перші засідання, новообрані ради нарешті запрацювали. Так і не доплатили, історія Воловецької лікарні. Редемторіс Матер, духовна формація. Закарпатська хустка, неймовірний край. Також про те, як діяти, якщо розбили термометр, куди подіти ртуть, чому народний депутат звернувся до прем'єра, що вирішили новообрані депутати та чи всюди їх зусилля успішні. Про податкові надходження у період пандемії та про добрі справи, до яких закликають волонтери, про це та більше дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».